Проект закону про внесення змін до закону України про охорону культурної спадщини щодо збереження пам'яток культурної спадщини, внесених до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, номер 1553, було ухвалено в першому читанні ще 29 березня 2016 року. З того часу була проведена ґрунтовна робота над текстом законопроекту. До роботи долучилися автори та ініціатори цього законодавчого акту, Міністерство культури України, експертне середовище, зокрема експерти Комітету Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Як результат, Комітет з питань культури і духовності пропонує до другого читання таку редакцію законопроекту, що погоджена практично всіма зацікавленими сторонами та враховує левову частку пропозицій та поправок народних депутатів України. Додаються нові терміни, які необхідні для виокремлення об'єктів зі списку ЮНЕСКО. Уточнюються повноваження центральних органів виконавчої влади в сфері культурної спадщини, надаючи йому право затверджувати режим використання об'єктів зі списку ЮНЕСКО, їхніх буферних зон, затвердження планів управління такими об'єктами, а також утворювати органи управління ними. Встановлюються вимоги щодо проведення будь-яких робіт на об'єкті ЮНЕСКО та на його охоронній території. Цьому має передувати звернення до Комітету Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, чи рекомендації є обов'язковими. Управління об'єктом культурної спадщини здійснює орган управління, призначений центральним органом виконавчої влади в сфері охорони культурної спадщини. Це може бути один орган управління на декілька пам'яток або на одну, все залежатиме від того, наскільки він буде справлятися зі своїми обов'язками. Формується наглядова рада об'єкта ЮНЕСКО, який здійснює моніторинг виконання плану управління таким об'єктом. Якщо план виявляється недосконалим, виступає з ініціативою про його зміну, погоджують цьогорічний звіт про стан виконання цього плану та звіт про збереження об'єкту. Прошу підтримати. Голосуємо. За. Закон прийнятий.